Газети. Кременчуцькі новини. Це вже традиція проводити на бульварі Пушкіна виставку «Голубів». Вона вже відбувається тут протягом 20 років. І про наших кременчуцьких голубів знає вже не тільки Кременчук, а мабуть вже весь світ. Тому що порода починає свій початок історії ще за часів Богдана Хмельницького. На виставці у нас і кролики знаходяться, там і павліни, і фазани, і вуточки, і кури. Ну, вся сільська птиця, всі улюбленці. Перед вами кролик-баран породи Мадагаскар. Кілька кілограмів цінного дієтичного м'яса. Вона перший раз бачить стільки всіх одновременно. Много животних, то восторгу нет предела. Люблю очень голубей и советую всем их любить. Сколько буду жить, столько буду их держать.